Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про сезон кліщів у Дніпрі, профілактика та лікування. Сьогодні в наших гостях Галина Шамочкова, завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Галина, я вас вітаю. Ну що ж, чи є наразі проблеми з кліщами? Чи приносять до вас в лабораторію? Зараз, по-перше, добрий день, мешканці Дніпропетровської області. Ви бачите, що вже потепліло, вже з'явилися напади кліщів на людей, тому і до нас звертаються, тому є необхідність нагадати про цю інфекцію. Тому що кліщі передають багато інфекційних хвороб. По-перше, це хвороба Лайма. Нагадаю, що таке хвороба Лайма або Лайм-борреліоз. Це інфекційне захворювання, природно-осередкове, трансмісивне, яке може протікати в гострій формі, в хронічній. Уражається при цій хворобі шкіра, опорно-руховий апарат, нервова, серцево-судинна система. Тому таке захворювання доволі небезпечне. Якщо воно реєструється у нас в країні з 2000 року, почалась вже офіційна реєстрація цієї хвороби. Воно відноситься до орфанних, рідкісних інфекцій, проте останні роки вже воно не рідкісне, тому що по Україні реєструється до 3000 щорічно, а по області більше 100 випадків, коли населення хворіє на хворобу Лайма. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що джерелом інфекції є мілкі гризуни, окремі види птахів, а переносники і також джерелом інфекції – це є кліщі. Природа прокидається, пік активності кліщів – це квітень-травень, це один пік, і другий – серпень-вересень. Тому є необхідність нагадувати про це, виконувати заходи профілактики. Я хочу ще вам повідомити, що інкубаційний період – це період від нападу кліща на людину до появи клінічних ознак, складає від 1 доби до 45. Може бути середній якийсь період від 12 до 14 діб. Коли кліщ нападає на людину, вона може не почути це, а в місці ураження може появитися червоне п'ятно, пляма, і відрізняють клінічні стадії цієї хвороби. Перше рання – це локалізована, це коли тільки на шкірі з'являється червона пляма, вона може світліти в центрі, а краї її різко очерчені. Друга стадія – це вже генералізована, але вона також рання. І є ще стадія хронічна, коли вже йде хронізація процесу. Що ми повинні пам'ятати при цій інфекції? Що чим раніше ми видалимо кліща, який напав, тим це для людини краще. Кліщ не встигає уразити людину, тому необхідно на це звернути увагу. Ну, треба пам'ятати, що кліщі можуть знаходитись на тілі людини до 12 діб і пити кров. І потім відпадають, і знову попадають в чагарники, в кущі, і можуть там в ґрунт, і там можуть опять довго знаходитись. І йде обратний цикл, і вони знову є яйце, лічинка і доросла особ. Причому кожна з стадій кліща може нападати на людину, і може також і на гризунів. І може також їх уражувати. Якщо провести аналіз, який наш лабораторний центр проводив
Центр контролю і профілактики хвороб у 2001 році, то до 30% кліщів інфіковані бореліями. Борелія – це бактерія, яка викликає захворювання, лаймбореліоз. Тому треба дуже ретельно виконувати заходи профілактики. А саме, коли ви відправляєтесь на природу, чи будете виконувати якісь роботи на присадибній ділянці, ви повинні бути в світлому одязі, він повинен щільно прилягати до тіла. Ви повинні оглядати цей одяг, тому що на світлому дуже примітні кліщі, і своєчасно видаляти. Кліщі можна занести додому з букетом квітів, якщо ви траву збираєте, лікарські рослини. Якщо у вас є домашні собаки, тварини, ви також, вони можуть вам до оселі занести кліща. Він може перебувати 3-4 доби без людини, потім знаходить зручне місце, а це дільниці шкіри, де легко травмувати шкіру і присосатись. Тому такий самоогляд рекомендовано виконувати кожні 2 години. Якщо ви хочете зупинитись на природі, треба прибрати місце, де ви будете зупинитись, провести по поверхні трави таким світлим якоюсь тканиною, щоб на неї також зібрати кліщів. Ну, добре, якщо це фланелева, аби така м'яка тканинка. І тільки після цього можна користуватись цим уже привалом, зупинятись там. Я хочу вам повідомити, що є репіленти. От зараз дуже багато питань. Це засоби, які відлякують кліщів. Угу. Наш Центр контролю профілактики не реалізує репіленти. Ми просто ми вам нагадуємо да, про заходи профілактики. В ветеринарних аптеках є такі препарати, які застосовують для того, щоб відлякувати кліщів від тварин. Це собаки дуже багато. І на місцевості, де ви знаходитесь, ви також можете обризгувати цими репелентами, для себе застосовуватись. Вони є доступні для придбання. Це одне. Прибираючи свою дільницю біля садиби, ви також боретесь з кліщами, тому що вони знаходяться там, де занедбані ділянки, їх там більше. Ну, як ви вже зрозуміли, якщо є гризуни, також повинно проводитись дератизаційні заходи, тому що гризуни є прокормлювачі для кліщів. Вони також існують за рахунок гризунів. Ну, а якщо ви всі заходи виконали, а кліщ все-таки присмоктався, потрібно його видалити. Добре, якщо ви знаходитесь в місті, і ви можете звернутися до закладу охорони здоров'я, де вам видалять цього кліща і нададуть рекомендацію. До речі, відразу в лабораторний центр можна ваш звернутися? Його можуть видалити? Чи краще? Ні, у нас вже доставляють на дослідження кліщів. Тому повинна, якщо є заклад лікувальний, туди звернутися. А якщо нема закладу, то треба самому змогти його видалити. Розкажіть, як. Да. Ну, дуже важливо, що якщо до 24 годин видаляється, це добре, він не встигає уразити людину. І він менше заглибився. Чому ми не чуємо, що кліщ присмоктався? Бо він виділяє анестезуючу таку речовину, і коли присмоктується, людина не чує. А може вже побачити, коли він трошки занурився. Є різні способи. Ну, треба що пам'ятати, що не треба руками хватати цього кліща і витягувати. Треба користуватись пінцетом або якимось таким засобом. Якщо у вас нічого немає, на руки треба надіти рукавички або целофанові пакети, якщо вже нічого немає, і трошки його розхитати і обережно видалити.
Якщо він дуже глибоко занурився, ви його не зможете самостійно видалити, все одно потім прийдеться звернутися до закладу охорони здоров'я. Я бачила в інтернеті також статтю, як люди ниткою беруть і його якось проти часової стрілки або за крутять і викручують. Чи можна так? Це таке є. В ветеринарній аптеці продаються ці петлі для... видалення кліщів у тварин. Можна самостійно виготовити таку нитку, зробити і за допомогою нитки розхитувати. Є навіть в інтернеті ролики, що коли береться шприц одноразовий цей пластиковий, і також видаляють голку і тягнуть вакуумом, витягують кліща. Ну, звичайно, гаків багато. Да. Звичайно, порад багато, але, звичайно, якщо він не дуже присмоктався, то його легко він видаляється. Що треба ще пам'ятати? Місце, де присмоктався кліщ, обов'язково потрібно обробити. Ну, це не треба, щоб це була якась фарбуюча речовина, ну, йод. Краще спиртом, тому що ви потім будете слідкувати, чи не з'явилось у вас п'ятно на місці присмоктування. А якщо ви п'ятно – це ознака хвороби Лайма. Да, да, це може говорити про те, що кліщ уражений. Що робити з цим кліщем? Якщо є у вас можливість, його треба доставити на лабораторне дослідження. Це, скоріш, дасть змогу зрозуміти, да, чи це хвороба Лайма, чи ні, так? Зрозуміло, так. Да. Для цього ви його, коли видалили, або берете бинт зволожений і туди поміщаєте цього кліща, а потім целофановий пакет. Я навіть переглянула наказ зараз, то до 2 місяців він може зберігатись в умовах холодильника, це плюс 2, плюс 8 градусів. Це не морозильник, а холодильний шкаф. Тому достатньо довго можна його привезти і дообстежити. Ну, це не бажано, тому що дослідження проводиться швидко. Ви визначаєте, чи кліщ уражений, чи ні. Якщо він уражений, то треба провести екстрену антибіотикопрофілактику. Ну, найбільш поширеніший препарат – це доксициклін. Він є в аптечній мережі, він недорогий. Його можна придбати, одноразово приймається 200 мікрограм. Я дивилась, під час їжі або після їжі він приймається. І дітям старше 8 років також можна проводити. Він одноразово, це для екстреної профілактики. Пишуть, чи можна проводити цю екстрену профілактику, якщо ти кудись виїжджаєш. Вона не потрібна, це якщо у вас є факт присмоктування кліща, і кліщ уражений, тому бажано провести цю екстрену профілактику. Якщо ви бачите, що п'ятно у вас довго знаходилось, потім у вас з'явились такі симптоми, це біль в суглобах, зміни серцево-судинної системи. Можна ще через 2-3 тижні після того, як напав кліщ, здати кров. Це наявність антитіл. Якщо попала борелія в організм, організм у відповідь виробляє антитіла. І якщо проводиться дослідження, це підтверджується. Є класу М, класу G. Тому лабораторно діагноз підтверджується. Про це треба пам'ятати. Значить, кліщі, і можна досліджувати також кров потім. Ну, якщо у вас позитивний результат, то по можливості позитивний результат дослідження кліща, або у вас є антитіла, потрібно звернутися до сімейного лікаря, щоб він призначив лікування. Скажіть, я знаю, що ця хвороба навіть може бути смертельною, хвороба Лайма. Ну, у нас із 100 випадків, більше 100 випадків в минулому році, у нас була одна тяжка форма, а взагалі це більш легка або середньої тяжкості. Ну, якщо своєчасно видалено кліща, то це залишається тільки рання, локалізована форма. А якщо, ще хочу
повідомити, ні в якому випадку не потрібно розчісувати місце, тому що ви розносите інфекцію по тілу, вона швидше, збудник попадає в кров людини, і тоді вже гематогенним шляхом розповсюджується. Не розчісуємо, просто спостерігаємо, аби там не з'явилося п'ятно. Скажіть, будь ласка, ще у нас з вами сьогодні тема кліщів, однак я знаю, що так, це лабораторному обласному центру контролю та профілактики хвороб є, щоб розповісти про воду. Чи є така проблема, чи от зараз розкажіть? Да, звертаю вашу увагу, що дуже багато інфекцій передається водним шляхом. Це і лептоспіроз, який, ви знаєте, щорічно у нас реєструються випадки. Кишкові інфекції передаються через воду. Тому наш лабораторний центр контролю і профілактики хвороби проводить моніторинг стану води в визначених точках. У нас за березень місяць досліджено більше 800 проб води на мікробіологічні показники. Відхилень у нас не було, всі проби стандартні. Але я вам нагадую, якщо ви буваєте десь на природі і немає у вас іншого джерела водопостачання, річка, обов'язково цю воду потрібно кип'ятити, тому що в воді можуть бути і сальмонели, і збудники дизентерії, кишкових інфекцій, і лептоспіроза. Це дуже таке захворювання тяжке, тому обов'язково воду треба кип'ятити. Для дітей краще використовувати доочищену воду, привозити її з собою. З невідомих джерел взагалі не потрібно користуватись водою. Не тільки для пиття та приготування їжі, але й для миття овочів, тому що є, ви знаєте, овочі, які потім, ті фрукти без термічної обробки вживаються, це дуже важливо. Також важливо, щоб у вас не було подряпень на руках, пошкоджень шкіри, заклеїти лейкопластирем, тому що через воду збудники і таким шляхом можуть попадати в організм, в частності лептоспіри. Ну, власне, коли в душі, то воду ніяк кип'ятити не виходить. Тому рани, будь ласка, прикриваємо пластирем. А от якщо в області, в селі забита скважина, так вона називається, да? Чи там централізоване водопостачання, воно і перевіряється своєчасно, лабораторний контроль проводиться, і обеззараження води проводиться методами різними. А якщо скважина, періодично можна проводити дослідження води, особливо, якщо це весна. До речі, в лабораторному центрі вашому можна, проводять, так? У нас не тільки на мікробіологічні показники проводять, а ще й на хімічний склад. Це солі можна визначити. Все такі дослідження проводять. Є короткий хіманаліз, є повний. Так що звертайтесь, проконсультуйтесь з цього питання і визначте, що вам робити. Я вам дуже дякую за цінну інформацію для жителів Дніпропетровської області. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Галина Шамочкова, завідувачка відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Говорили ми про сезон кліщів у Дніпрі, так, про профілактику, лікування, хвороби Лайма, яку кліщі так часто переносять. Також поговорили про якість води, як багато так інфекцій в ній може бути. Тож, будь ласка, кип'ятіть воду, та якщо у вас там в селі є колодязь, варто зробити лабораторний аналіз вашої води. Також хочу зауважити, що телеканал відкритий, зараз максимально відкритий, як ніколи. Знаємо, що в нашому місті, в нашій області надзвичайно багато волонтерів, героїв, переселенців, людей, яким є що розповісти. І тем, про що сьогодні говорити, теж надзвичайно багато. Війна змінила наше з вами життя, і ми зараз так адаптуємося в нову реальність. І про теми, які ви хочете почути, наразі на екрані наші контакти, наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру.
дзвоніть, будь ласочка, пропонуйте, давайте ваші запитання. От, наприклад, завтра ми говоримо об 11:15 про те, як внутрішньо переміщеним особам, переселенцям користуватися на Дніпропетровщині медичними послугами, куди звертатися, які безкоштовні, які ні і так далі. А о 12:15 ми проанонсуємо автопробіг у Дніпрі з участю переселенців, який буде 9 квітня. Тож буде дуже цікаво, долучайтеся, відкритий з вами. Все буде Україна, героям слава і смерть ворогам. Бувайте!